Доброго ранку, у студії Дана В'юн. Вчора ввечері рятувальникам довелося попрацювати на вулиці Київській, 79 у Рівному. Близько пів на дев'яту на лінію 101 повідомили про дим із квартири на 7-му поверсі. За кілька хвилин на місце приїхало 3 спецавто ДСНС та координаційний штаб. Як розповів речник головного управління ДСНС в області Дмитро Мельник, дісталися оселі за допомогою пожежної автодрабини. Рятувальники встановили, що на газовій плиті горіла їжа. Газопостачання було перекрито, жертв постраждалих немає. Там була власниця, але зараз вона себе доволі цікаво вела. Там зараз нею будуть працювати і правоохоронці, і медики. Завдяки пильності сусідів, а також швидкому повідомленню в пожежно-рятувальну службу, вдалося уникнути більш серйозних наслідків, а саме пожежі в однокімнатній квартирі, ну і, звичайно, поширення вогню на інші квартири, які були поруч. Рівнянин Олег Омельчук став чемпіоном Європи з кульової стрільби. В Угорщині, де завершився чемпіонат Європи зі стрільби з пневматичної зброї, наш пістолетник виборов золото у командному заліку разом зі ще двома партнерами. Для Олега це друга медаль на турнірі. До цього він здобув бронзу у міксті. Крім Омельчука, на чемпіонаті Європи срібну медаль серед юніорів та путівку на юнацькі Олімпійські ігри виборов рівнянин Дмитро Гонта. Тренером обох спортсменів є Сергій Бондар. Червоний автобус упродовж дня стояв учора у Рівному неподалік органного залу. Це пересувний пункт обігріву. Його, зважаючи на значне похолодання, встановили рятувальники. Цей автобус забезпечений електричними засобами обігріву, медичними аптечками, теплими ковдрами, вогнегасниками, гарячим чаєм та печивом. Скористатися пунктом обігріву міг кожен охочий. Крім пересувного пункту обігріву, нині в області діє ще й 30 стаціонарних пунктів. Людина мала сюди прийти, попити гарячого чаю, зігрітися. Були 5 чоловік, заходили. Ну, частіше діти заходять з батьками. Сердечні зустрічі вдруге зібрали у міському будинку культури людей поважного віку. Започаткований торік проект припав до душі пенсіонерам. Цього разу у гості до них завітав переможець першого сезону вокального шоу «Голос країни» Іван Ганзера. Як повідомила директор МБК Ольга Стельмах, захід відбувся у рамках проекту «Рівне – місто унікальних подій». А тому переглянути концерт люди мали можливість безкоштовно. Сердечні зустрічі – це проєкт, який був нами започаткований в рамках нашого такого спілкування з нашим клубом, клубом літніх людей, який називається «Щасливий вік». Ось, вони у нас збираються раз у місяць обов'язково, вони співають, вони спілкуються. І саме враховуючи їх потреби, їх інтереси, ми думаємо щороку, як проводити ці сердечні зустрічі. Виставку, присвячену 100-річчю Тризуба, відкриють сьогодні у краєзнавчому музеї. На ній будуть представлені давні зображення Тризуба, документи часів УНР, відзнаки та особисті речі вояків УПА та сучасної української армії. Буде експонуватися також нумізматична колекція з фондів музею. Державні кредитові білети УНР, гривні та марки різних номіналів 1918 року випуску, гривні Незалежної України, ювілейні монети, присвячені Українській революції та її діячам. Нагадаємо, напередодні 25 лютого в Україні відзначили 100 років, відколи Тризуб став державним гербом УНР, а 1 березня виповнюється 100-річчя ухвалення закону УНР про гривню. Рівненський кардинал у першій чвертьфінальній грі Кубка України у Запоріжжі поступився першоліговому клубу «Арпі». Рівняни спочатку програвали 0-1, потім перемагали 2-1, але зрештою поступилися 3-4. Варто зазначити, що червону картку за фол останньої надії у складі кардиналу отримав його граючий тренер Сергій Піддубний. Матч-відповідь у Рівному відбудеться 10 березня.
Команда «Західний вогонь» стала переможцем відкритої першості області з бейсболу серед юнаків та дівчат до 13 років. Змагання проходили упродовж вихідних у спортзалі 19-ї школи Рівного. Друге та третє місця у команд «Колос», четверте місце у колективу із села Давидівщина Львівщині. Ця першість водночас була відбірковим етапом до турніру на призи американського бейсболіста Бена Зубріста, що відбудеться у Києві. На жаль, три команди не змогли приїхати з-за карантину. Це інтернат Кременець, інтернат Мізоч нашої області і Тернопільська область Івана Пусте. Цілу зиму діти грають в залах, і для дітей це щаслива пора. І діти готуються до чемпіонатів України в іграх. В іграх взимку тільки в залах. На цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться вже о 8:30.